Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Країну ще треба захищати. Армії потрібні люди, щоб наша країна захистила себе і вистояла. І ніхто не зробить цього, окрім нас, звичайних людей. Це слова дівчини, яка в свої 32 вже двічі добровільно ставала до лав Збройних сил. Снайперка із 47-ї бригади на позивний «Зозуля» не скажеться ні на спеку, ні на холод, а методично робить свою роботу. Вистежує мішень, влучно стріляє і знищує ворога. Про те, як працюють снайпери, репортаж Оксани Михайлової. На завданнях вони невидимі, а в житті їхні обличчя невідомі. Це тренуються снайпери 47-ї бригади. Серед них єдина дівчина. Колись журналістка, тепер професійна снайперка на позивний «Кукушка». Вперше підписала контракт ще в 2016-му, хоча поривалася і раніше. Я дуже хотіла піти з 14-го, але не мала ніяких ні знань, ні навичок. Куди тільки можна було піти, де навчали, я кругом ходила і кругом вчилася. І от десь в 16-му зрозуміла, що я вже маю якісь навички. Тоді відслужила контракт у 58-й бригаді, повернулася в цивільне життя, а після 24 лютого знову взяла до рук гвинтівку. Війна Росії проти України була на маленькій частині території, а тепер вона на тисячі кілометрів фронту. Більше нічого не помінялося. Тому для мене як тоді, так і зараз це просто захист своєї території. Снайпери працюють парами. Один стріляє, інший спостерігає і коригує. Робоча зброя захисниці – ось ця американська гвинтівка. Це гвинтівка на базі «Саважа» у 338-му калібрі. Ось маємо патрон, набій. 8,6 на 70 мм. 70 мм гільза. Достатній калібр для того, щоб стріляти на дистанції до 1,5 км і впевнено вражати мішені. У другого номера завжди із собою труба, тринога та дублююча зброя. Другий номер снайпера має знаходитися максимально біля нього, для того, щоб побачити, куди йде куля, і скоригувати його, щоб другим пострілом можна було абсолютно точно накрити мішень. Озброєний снайпер і далекоміром, він точно визначає дистанцію. А ще ніяк без метеостанції, в яку вбудований балістичний калькулятор. Він вимірює вітер, напрям вітру, вологість, всі дані, які нам потрібно для того, щоб зробити постріл. Знання про вітер не менш важливі від навички влучно стріляти, каже дівчина. Про вітер нам необхідно знати все. Це надзвичайно складна річ, тому що він важливий як там, де лежить снайпер біля срізу ствола, так і там, де ми не можемо його заміряти метеостанцією, тобто безпосередньо на шляху і біля нашої мішені. Тож силу вітру біля мішені снайпер вимірює на око. Це все навички, досвід, знання. Бо якщо є завдання, погода не стає на заваді. В холод, спеку, дощ снайпери працюють завжди. Бо армійський снайпер – це не стрілок-спортсмен, тому нам потрібно виконувати задачу. Але все ж, якщо є великі пориви вітру, то ми перечікуємо їх. Комплекс снайпера – річ не дешева, і часто гвинтівка – це не найдорожче. Взагалі снайпінг дуже дороговартісний, і гвинтівка тут не вирішує все. Тобто приціл він часто коштує стільки, скільки гвинтівка, або дорожче, ніж гвинтівка. У нас зараз, напевно, найдорожче з усього – це далекомір, хоча він невеликий. Снайпери мають свою вогневу групу, яка прикриває їх на завданні. І от на етапі, коли ми йдемо туди і йдемо назад, прикриття для снайперів ледь не важливіші люди, ніж самі снайпери, тому що у снайперів зброя достатньо повільна і важка, і нею нічого не можна зробити на короткі дистанції. Кукушка в підрозділі абсолютно рівня чоловікам. Не скаржиться, а методично робить свою роботу. Вона робить свою роботу навіть набагато краще, ніж деякі з нас, бо вона старається, перш за все, заради перемоги. Тим самим де зрозуміти, що хлопці, я разом з вами, я як ви, я тут не дівчина, я тут солдат, перш за все.
Саму дівчину дуже сердить, коли українці шукають тисячі причин, аби не йти до лав Збройних сил. І пояснює очевидні речі, щоб війна якомога скоріше закінчилася, армії потрібні бійці. Інакше не буде ні людей, ні країни. Потрібно для себе зрозуміти, що це невідворотна річ. І там виїзд з країни – це не обмежили конституційні права, а просто йде війна. І потрібно зробити щось, щоб ця держава залишилася. Оксана Михайлова, Факти СІТВ, єдині новини.